В области необходимо реформировать и систему профтехобразования. На это уйдет не меньше 2 лет. В регионе откроют центры по переподготовке рабочих кадров. На Луганщине на подконтрольной Украине территории работают 26 профессионально-технических учебных заведений. Здесь готовят рабочих для предприятий области, однако выпускники, как правило, больше владеют теорией, а не практикой. Новые центры позволят быстро переориентировать специалистов и удовлетворить требования работодателя. Проблемы качества образования и трудоустройства обсудили в Северодонецке на совещании руководителей профессионально-технических учебных заведений, на котором присутствовали специалисты центра занятости и работодатели. Наше завдання перше – підготувати спеціаліста в Луганській області, який на сьогодні має потребу у роботодавця, якого не потрібно буде переучувати, подивитися всі наші ПТУ на малокомплектні групи, тому що це замилювання очей самим собі, утримання персоналу, але групи недобір, там по 20% сидить наших дітей, ну це теж неприпустимо. По-друге, ми повинні подивитися професії, які в нас не мають працевлаштування, і навіщо ми дітям даємо такі професії, якщо вони не мають потім вийти за поріг ПТУ і не отримати своєї роботи.